Украинцы – это люди, жившие на окраинах российского государства. Эту национальность придумали в Австро-Венгрии. Русские и украинцы говорили на одном языке. В России все активнее и громче звучат подобного рода заявления. Их озвучивает и российский президент Владимир Путин, который и вовсе заявил, что русские и украинцы – один народ. Какое отношение это имеет к историческим фактам? Что это значит в современных политических реалиях? И чего здесь больше – кремлевской пропаганды, имперских комплексов или банальных пробелов в образовании? Это программа «Фейкометр», и мы попробуем разобраться в этом с нашими экспертами. Это Николай Лазарович, доктор политических наук, профессор кафедры информационной социокультурной деятельности Западноукраинского национального университета, Виктор Уколов, политтехнолог, народный депутат 6-го созыва, Василий Павлов, глава правления организации «Центр милитаристской истории», и Антон Драбович, руководитель Украинского национального института памяти. И мы начинаем разговор с нашими гостями. Я приветствую сейчас с нами на связи Николай Лазарович, доктор политических наук, профессор кафедры информационной и социокультурной деятельности Западноукраинского национального университета, и Виктор Уколов, украинский политик, политтехнолог и народный депутат Украины 6-го созыва. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте начнем вот с самого главного тезиса. Какое отношение утверждение, что русские и украинцы один народ, имеет к историческим фактам? Давайте начнем с вас, Николай. Ну, якщо розпочинати. Да, мы уже в эфире, мы можем говорить. Добре. Якщо розпочинати розмову на цю тему, перш за все треба розпочати з того, що російська держава, московицька держава попередня, вони були нацистськими і залишаються нацистськими за своєю сутністю. Що таке нацизм? Нацизм – це коли одна держава не дає права іншій державі називатися, власне, державою. Це коли один народ не дає права іншому народові на самоідентифікацію, на національну ідентичність. І, власне, в цьому вся Росія. Я якось то давав інтерв'ю Буковинському журналові, і цей журнал виніс одну із моїх цитат у назву цієї статті. Вона називалась так: якщо б мені доручили обрати синонім до поняття «Росія», я б обрав брехня. Ще один такий цікавий випадок був, коли ми тільки в'їхали на територію Донецької області, копали окопи. Одним словом, там сталося так, що прибігла собака. Невдовзі я вже її приручив, потім прийшов її господар, власне, прихильник руського міру. І я вечором написав такий пост у Фейсбук, що інколи на Донбасі легше домовитися з собаками, ніж із їхніми господарями. Власне, через день на російських ресурсах вийшли статті. Одна з них називалася «Тернопільський професор назвав населення Донбаса собаками». Це щоб ми розуміли, що дійсно Росія чи синонімом Росії є брехня. Тепер, що стосується, власне, братів так званих. Ну, якщо ми будемо говорити про братів, про нашу родину, кожного з нас, то ми розуміємо, що десь третє, четверте покоління, а далі вже ця родинність пропадає як така. Що стосується народів, в принципі, якогось братерства такого немає. І ми не знайдемо в світі, щоб одна країна називала братом чи сестрою іншою і тому подібне. Чому так сталося? Відповідно, за допомогою цього братерства Росія намагалася і намагається захопити, ну, передусім мова йде, звичайно, про Україну і про Білорусь. Що ж стосується самого російського народу, то Василій Ключевський, відомий російський історик, вважає, що росіяни, московити, іншими словами, появилися лише після розпаду Русі. Ніколай Бердяєв, один із відомих вчених Російської імперії, стверджував, що Росія – це християнізоване татарське царство. Тобто тоді, коли Русь розпалася, північні землі опинилися, по суті, під владу монгольських ханів, татар і тому подібне.
Після того, як все ж таки татарське іго московити зуміли скинути, відповідно, це привело до того, що мало що змінилося, практично татарського хана було замінено православним царем. Чому ж північні землі теперішньої Росії називалися руськими? Та тому, що була руська держава, Русь, і інші підлеглі народи називалися руськими, тобто кому вони належать. Тому тут так само зрозуміло, що Росія Московія якби не суб'єктизована була як така. Ми можемо навести приклад, власне, Румунії. Чи може Румунія вважати себе нащадком Римської імперії? Очевидно, що ні. Чи можуть західні українці називати себе безпосередніми спадкоємцями Австро-Угорської імперії? На жаль, ми лише були окраїною. Як і окраїною була, власне, Московія. Привласнюючи спадщину Русі, Московія, зрозуміло, змушена була це якимось чином виправдовувати. І інколи виправдовували доволі фрівольно. Скажімо, відомий російський історик Михаїл Погодін взагалі договорився до того, що що на території, власне, України, Русі, бо це українська держава, що коли прийшли монголо-татари, то там проживали не українці, виявляється, а там проживали росіяни. І після приходу монголів вони покинули середню Надніпрянщину і перейшли, власне, на територію теперішньої Русі. І тільки згодом на місце, яке звільнилося, власне, прийшли вже із Карпатських гір українці як такі. Загалом, якщо вести мову про російську імперську ідеологію, про російську історію, то пізніше, після ті, хто прийшов після Погодіна, вони трохи м'якше вели мову, казали, що так, там проживав російський народ, а потім від цього російського народу відгалузилися українці, відгалузилися, власне, білоруси. Михайло Грушевський чітко довів, що Русь – це була давньоукраїнська держава. І ті державотворчі імпульси, які залишилися після неї, перейшли у Галицько-Волинську державу. Що стосується північних земель, то вони зростали на своєму власному корені. Це, власне, була суміш слов'ян, угрів, фінів, певною мірою балтів. І з цього такого плавильного котла і, по суті, формувався російський народ як такий. Да, Николай, давайте дадим слово Виктору. Если следить за нарративами российской пропаганды, раньше чаще звучало, что россияне и украинцы, русские и украинцы — это братские народы, то вот сейчас там уже как бы не стесняются и говорят, что это один народ. Вот что здесь больше? Вот кремлевской такой пропаганды, какие-то имперские комплексы, или это банальна неграмотність історична? Ну, ви фактично самі відповіли на своє питання. Всього потроху. Банальної неграмотності, імперських комплексів. Але найбільше, звісно, це пропаганда. Причому я би її характеризував як воєнна пропаганда, оскільки зараз є конфлікт і окупація частини України російськими окупаційними військами. Маю на увазі Крим і частину Донбасу. В воєнній пропаганді необхідно посіяти у ворога завжди протистояння всередині. Тому заявами про те, що українці і росіяни є один народ, Путін насамперед провокує дискусії всередині України. Як на його думку, це має розділити українців. І наша програма тому приклад, що ми обговорюємо слова Путіна, хоча я би, якби ви мене не запросили, ніколи би не звернув уваги на слова президента Росії. Вони, як правило, спираються в цьому міфі про один народ на те, що українці входили до складу Російської імперії. Але я хотів би нагадати, що українці так само входили до складу Австро-Угорської імперії, а ще потім входили до складу Речі Посполитої. Коли говорять, що українці прожили 300 років там або більше із росіянами в одній імперії, то вони забувають, що
це справедливо лише для деяких областей лівобережної України. Бо правобережжя України увійшло до складу Російської імперії тільки після остаточного розподілу Польщі, а саме в кінці 18 сторіччя. 17-го, вибачте. Якщо ви віднімете від 1917 року розпаду Російської імперії, рік розпаду Польщі остаточно, то ви побачите, що правобережжя України, а це більша частина території України, прожили в Російській імперії трошки більше, ніж 120 років. А весь інший час ми жили в Речі Посполитій і в Австро-Угорській імперії. Тому, власне, Путіну ніхто тут не повірить. Путін намагався вже в 2006 році запустити на вибори партію політики Путіна на Україні. Ви вже забулися, була така партія. Вона набрала менше 1% голосів. Цікаво те, що разом із лінією пропаганди, що ми нібито один народ, нам запускають і другу лінію пропаганди, що українці – це недонарод, що українці – це є якийсь народ, який можна вбивати. Ви забулися, в 2014 році почалася політика дегуманізації в російських засобах масової інформації. Ми тут чітко її відстежували. Де розказували, що українці є фашисти, звірі, які розпинають дітей, їдять, це теж важливо, трупи, як розповідали на російських ток-шоу в Одеському будинку профспілок. Таким чином у російських військових створювалося враження, що можна стріляти в українців, їх можна вбивати. Це є цілковито схожим на пропаганду Геббельса, який говорив про самих росіян, що вони не дуже то й чіпляються за життя, і життя у Росії цінується менше, ніж велосипед. Я зараз цитую Йожефа Геббельса. Те, що російська пропаганда проводила таку саму політику дегуманізації відносно українців, це повна копі-пейст політика Третього Рейху. Тепер ми бачимо, як дегуманізація змінилася на один народ. Що це може означати? З одного боку, це може означати, що військових дій активних не планується, тому що якби дегуманізувати ворога їм не потрібно. З іншого боку, це означає початок підготовки до чергового проєкту, яким була свого часу так звана Новоросія. Ви пам'ятаєте, в 2014 році у Росії сподівалися, що ряд областей Південного Сходу України підтримає російську окупацію на етапі розпаду України. Як вони думали, після того, як президента України Януковича вони вивезли в Росію, тобто він втік, прем'єр-міністр втік, уряд фактично за ним майже весь втік, вони сподівалися на розпад України в 2014 році. І на цьому етапі розпаду активно просувалася тема так званої Новоросії, що, мовляв, ті, хто говорять російською мовою, російськомовні українці Харківської, Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської областей, підтримують російських окупантів. Так не вийшло. У Харкові, наприклад, російськомовному, російських окупантів не підтримали. Після того, коли обласна рада була звільнена силами Альфи СБУ від так званих сепаратистів, а саме від окупантів, які її захопили, харків'яни не вийшли на вулиці їх підтримувати, і російські триколори, як сподівалися в Москві. І це означало найбільший провал проекту «Новоросія». Те, що зараз починає Путін, це є стратегічна довга гра. Тобто вони намагаються реанімувати міф про начебто один народ для того, щоб переконати знову російськомовних, що вони нібито... Послухайте, я знаю, що російськомовні українці як термін може викликати суперечку, але я це говорю цілком свідомо, щоб пригадати, як діяв знову-таки Третій Рейх, коли на судетських німців Гітлер розраховував саме тому, що вони говорили німецькою мовою. І зрештою це привело до анексії Судетів. Зараз ці гори називаються чеською. Крконош, на півночі Чехії, на північ від Праги. І майже територія з населенням 2 мільйони чоловік,
як казала тоді гітлерівська пропаганда, повернулася до братнього німецького народу. Нічого не нагадує, власне кажучи. Тобто, як з дегуманізацією, так само і з риторикою про один народ, Путін повторює Гітлера. Так само про один народ говорили австрійцям під час аншлюсу Австрії, коли німецькі диверсанти примусили парламент Австрії проголосувати за об'єднання із так званого об'єднання з Третім Рейхом. Їм теж втирали про один народ, тому що вони говорили німецькою мовою. Що цьому можна протиставити? Вибачте, я політтехнолог, тому сам Давайте собі мы ставлю про питання противопоставление поговорим буквально через несколько минут, вот подытоживая наш разговор. А сейчас я бы хотел вот спросить у Николая Лазаровича, вот, кстати, о языках. Одно из утверждений, которое звучит на российских пропагандистских каналах и которое озвучивает Путин, звучит примерно так, что до 11, 12, 13 века у нас был один общий язык, не было никакой разницы, и только в результате полонизации та часть украинцев, которая жила на территории, находившейся под властью Речи Посполитой, только где-то, как заявил Путин, в 16 веке появились первые различия в языках. Мы можем говорить, что у нас был один язык, и если он был один, был ли он русский, можно ли его называть русским? Справа в тому, що тут свідоме йде перекручення. Справа в тому, що тоді, сьогодні ми можемо оцінювати ту мову лише по тих текстах, які до нас дійшли. Але, власне, це книжні тексти. Такою мовою населення не розмовляло. І, відповідно, нам сьогодні важко уявити, як розмовляло місцеве населення, тому що ми можемо, звичайно, десь знаходити написи, і є в соборі Святої Софії подібні написи, але ми не знаємо вимови, як це вимовлялося. І українські, власне, філологи, науковці вважають, що це були різні мови. Ну і крім того, ми мали би розуміти, що тоді якогось такого злиття, наближеного навіть до сьогоднішнього, не було. І якщо не було такого безпосередньо в Україні, в українській державі, то про що ми можемо говорити народ, який жив сотні і сотні кілометрів від, власне, отого центру Руської держави? І казати, що там була єдина мова, це не те, що непрофесійно, це пересмикування фактів. І крім того, я би хотів наголосити на тому, що Європа чітко усвідомлювала, що Русь – це є Русь, а Московія – Московія. Відповідно, до початку XVIII століття в Європі Московію називали Московією. І тільки після того, як цар Петр І переміг власне союз шведського короля і гетьмана Івана Мазепи, тоді він розіслав циркуляри своїм послам, щоб ті переконували, що треба нову державу називати вже Російською імперією і тому подібне. І ж того, такий, хай і неоднозначне прізвище, але те, що це відомий мислитель, мова йде про Карла Маркса, він так само написав, що, власне, історія Московії була пришита до історії Русі білими нитками. І це факт, тому що це була, як я вже сказав раніше, лише окраїна великої держави. Можно же говорить, что окраина про украинцев это была как окраина и российского государства, так и это была окраина и той же Речи Посполитой, Литовского княжества. То есть это еще как посмотреть, и не очень может быть в выгодном свете и для российской пропаганды выглядеть. Без сумніву, що не вигідно, але вже сьогодні йшла мова і про Путіна, власне. Мені здається, що він останніми такими судорожними руками тримається за Україну, трохи легше. Він уже, те, що він говорить, воно в принципі не відповідає дійсності. Бо назвати окраїнні землі центром держави, і коли ці землі значно пізніше були підкорені представниками Русі,
це виходить смішно. І те, що я вже казав, так, ми належали до Австро-Угорської імперії, але це не означає, що ми там визначали політику. На жаль, ні. Справа в тому, що ще один був період, коли ми перебували у Великому князівстві Литовському. Це була європейська держава. І, власне, ми тоді йшли європейським шляхом. В той час, як Московія тільки-тільки звільнялася від монголів, згодом від татар, як я вже казав, лише замість татарського хана державу очолив московський цар. Тому в цьому плані мені здається, що свідомо Путін провокує українців, щоб вони дискутували і тому подібне. Ну немає з чого дискутувати, тому що немає ніяких братів. І не було ніколи ніяких братів. Про що дискутувати, коли нема предмету спору? Це коли людина одна бреше, як про того розіп'ятого хлопчика і тому подібне. Можна нашукати багато таких речей, що зараз відбувається в інформаційному просторі, і передусім російському. Певні наративи намагаються закинути через, власне, проросійські сили в Україні, як той самий блок ОПЗЖ і тому подібне. Але я більше ніж переконаний, що вся ця такі танці брудні, ну вони не мають ніякого, не будуть мати ніякого наслідку, тому що всім зрозуміло, що є що. Проблема була в чому? Проблема була в тому, що ми не мали своєї держави тривалий час. І, власне, трактували нашу історію, наші давні держави московити. І трактували їх таким чином, яким було вигідно. А для того, щоб показати, що ми один народ, забороняли кілька разів українську мову, і Валуївські, і Емські укази. Дійшли до того, що вже в період радянської влади було заборонена літера Г. От, здавалось би, що може носити яку контрреволюційну сутність літера Г? Да. Багато... Да, спасибо. И подытоживая наш разговор, хочется вот теперь дать слово Виктору по поводу того, как этому противостоять. Ну, існує кілька способів. Найпростіше, звичайно, вивчати українську мову і перетворюватися з російськомовних українців на звичайних українців, які говорять українською мовою. Тому що, якщо ти говориш українською, то росіяни тебе не розуміють. Це найбільше спростування ідеї, що ми один народ. Я ще не бачив ні одного москвича, який би легко розумів українську, так як ми розуміємо, наприклад, там російську. Це один момент. Другий момент. Путіну треба нагадувати, ну, як ти йому нагадаєш, не маєш прямої дискусії, але принаймні тим, хто міг піддатися на його пропаганду про те, що Сполучені Штати Америки, говорячи англійською мовою, вибороли незалежність у Великобританії англомовною. Що параметр того, що інша країна може говорити однією мовою, але при цьому бути незалежною, цілком можливо, як опція в світі. Тобто він трапляється. Австрія є незалежною від Німеччини, наприклад. Я вже не кажу про іспаномовний світ або англомовний світ. Після розпаду імперії, власне, багато країн залишили собі імперську мову. Повторюю, я би цього не хотів, але сама ідея хибна. Якщо ми говоримо, мовляв, однією мовою, то ми є росіянами і одним народом. Подібну ідею імперську на Балканах просував Мілошевич. Але він був трохи дурніший, ніж Путін. Путін хитріший. Він казав, там, де ступав чобіт Серба, там є Сербія. Путін придумав іншу версію. Якби ми один народ, тому що частина українців говорить російською мовою. Ні, ми не один народ. Це дуже легко побачити і показати ближче саму теперішню Росію. Це є тоталітарне суспільство, де не суперечить владі, де більшість боїться протестувати, де не існує свободи підприємництва в європейському і навіть в українському розумінні, якщо ти не маєш
блату або протекції серед влади ти ніколи не піднімешся, де люди тотально залежать від влади і навіть не намагаються з цим щось зробити. Тому, власне кажучи, звісно, ми не один народ. А нам просто треба своє робити. Треба відновлювати цілісність України. Треба шукати той зручний момент, коли разом із допомогою наших західних партнерів ми зможемо, як свого часу Хорватія, швидко вибити окупантів і відновити Україну в її кордонах. Благодарю вас, благодарю моих гостей Я за то, додав что... маленьку ремарку Да, коротеньку, конечно. що в цивілізованому світі мова може йти не про народи, брати, а про дружні або недружні народи. Росія для нас навіть не те, що не дружня, Росія для нас ворог, тобто ворожа держава, і ми повинні ці речі пам'ятати. Благодарю вас, благодарю за то, что согласились поучаствовать в нашем разговоре. Спасибо большое. А сейчас с нами на связи Василий Павлов, глава организации «Центр милитаристской истории». Приветствую вас. Доброго дня. Не милитаристская, а милитарная, то есть военная. Ну, давайте еще раз. Ну, просто, мне кажется, есть разница в русском и украинском, нет? Украинскую милитарную историю? Нет? Ну, неважно, хорошо. Есть, да, есть. Хорошо. Как? Куда? Сюда? А сейчас с нами на связи Василий Павлов, глава организации «Центр Господи, я запутался. Милитарный, да. А сейчас с нами на связи Василий Павлов, глава организации «Центр милитарной истории». Добрый день. Добрый день. А мы тут разбираем тезисы российской пропаганды и российской власти о том, что русские и украинцы — это один народ. И вот есть одно высказывание, которое я бы хотел с вами обсудить. Президент Российской Федерации в одном из своих интервью заявил, что в современном мире объединение усилий дает нам колоссальные конкурентные преимущества, и наоборот, разъединение делает нас слабее. Особенно украинский фактор начал разыгрываться в преддверии Первой мировой войны австрийской спецслужбы. Почему? Это известное дело. Разделяй и властвуй. Это абсолютно понятная вещь, сказал Путин. Вот насколько действительно эта вещь нам понятна, и можно ли говорить, что именно в австрийском штабе, в австро-венгерском штабе придумали украинцев и начали разделять единый народ? Это довольно-таки старая версия о том, что украинский народ и украинский язык были придуманы в австрийском генштабе. На самом деле, уже на тот момент сторонников украинской независимости и, соответственно, противников Российской империи называли мазепинцами. Мазепинцы — это назва происходит от фамилии украинского гетмана Ивана Мазепы, но никоим образом не повязана с австрийским генштабом. Плюс к этому мы можем говорить о том, что уже в начале 20 века, в 1902 году в Харькове действовала революционная украинская партия, еще раз говорю, именно в Харькове, которая впервые опубликовала там книгу «Самостийная Украина», и впервые там выводились, скажем так, интеллектуальные тезисы о раздельности русского и украинского народов, которые объяснялись очень популярным языком. Поэтому говорить о том, что идея Украины была придумана в австрийском генштабе, это абсолютно... К этому можно взять еще доказательство того, что в киевской начальной летописи под 1187 годом уже впервые упоминается слово Украина, причем Украина как территория современного Киевского и современного Киевской области, район Киева и Переяслава. То есть в 1187 году никакой Австрии, тем более ее генерального штаба, еще даже не существовало, а само слово было. Точно так же мы можем говорить, что на европейских картах название Украина, как Украина Терра Казакорум или Украина Земля казаков, уже закрепляется с середины 17 века. Точно так же
слово «Украина» в тот момент попадает в европейские газеты, очень хорошо известные газеты времен восстания и национально-освободительной войны Хмельницкого, последующих годов, где очень четко выделяется слово «Украина». И в 1666 году в Нюрнберге изданы воспоминания одного из командиров отряда немецких наемников, в котором он описывает исключительно действия украинских казаков, при этом называя Богдана Хмельницкого просто божественной фразой для российской пропаганды «Богдан Хмельницкий, украинский фюрер». Это, еще раз говорю, 1666 год. То есть слово «Украина» в европейском сознании существовало очень-очень давно. Намного раньше, чем в это сознание вошло слово «Россия». Ну вот именно этот термин сейчас и используется российской пропагандой, объясняя его этимологию словом «окраина». Что, мол, украинцы это те же русские, только жившие на окраине российского государства. Вот что с Вы этим? понимаете, дело в том, что если мы будем говорить об окраинах или о появлении термина «Украина», то он появляется одновременно в нескольких языках. Мы можем говорить о польских Украинах, мы можем говорить о московских Украинах, мы можем даже говорить об украинских Украинах. То есть это Украина, это действительно приграничная территория, это фронтир, где происходили события на границе миров, где происходили события на границе цивилизации. И в этом я не вижу, собственно говоря, никаких проблем в том, что действительно территория находилась на границе, территория действительно находилась у края, территория находилась у края Речи Посполитой, территория находилась у края Московского царства. Но эта территория в какой-то момент смогла самовыделиться, территория смогла создать собственную государственность, территория создала собственную культуру. Но если мы уже будем говорить о истории, потому что сейчас историю называют как средство, одним из средств информационной войны, то, например, первый официальный учебник истории Московского царства и Российской империи был создан в Киеве в 1677 году. В Киево-Печерской лавре был написан синопсис российской истории. Собственно, российская история в том виде, в котором она понятна россиянам сейчас, она создавалась в Киеве, она создавалась на киевских документах и позднее при помощи тех же самых украинцев, таких, например, как Феофан Прокопович, которые были Петром I включены в систему создания модерной российской уже государственности. Именно эти люди писали миф Российской империи, исторический миф. И, соответственно, они в этот исторический миф включали ту информацию, те знания, которые были им известны давно. То есть мы можем говорить о киевской письменной исторической традиции и вести ее от 11 столетия, 12 столетия, но мы не можем начать московскую рукописную традицию ранее 15-16 столетия. Поэтому тут опять же все упирается в чистый фактаж. Давайте к нашему разговору подключим Антона Драбовича, директора Украинского института национальной памяти. Приветствую вас. Доброго дня. Вот для того, чтобы просто и понятно объяснить и понять, собственно, историю возникновения украинского и русского народов, давайте вот попробуем разложить такую версию, которая чаще всего звучит и в каких-то российских документальных фильмах или звучит с российских пропагандистских каналов, о том, что был один народ, который населял Киевскую Русь. Потом он начал развиваться, князья киевские пошли на север. Это все был один народ, который потом со временем, начали всякие злобные, злостные австро-венгры, поляки и литовцы делить, разделять и внушать в голову русским людям, что они не русские, а украинцы. Вот давайте об этом поговорим. Що здесь не так, а що так? Дивіться, тут є два нюанси. Перший нюанс історичний, а другий юридичний. З історичної точки зору це, звісно, все маячня. Те, що говорить Путін, це просто людина глибоко необізнана, некомпетентна
І, очевидно, сотрудник КГБ не мав би займатися історією, тому все, що він говорить на історичну тему, це просто нічого не варто. Значить, звісно, ніяких там, якщо ми говоримо про якусь, наприклад, княжу добу, то не було ні росіян, ні українців, ні білорусів. Були племена, які поступово проходили через процес націотворення, і власне там 17-18 століття більш-менш плюс-мінус там до 19-го формуються ці щось на зразок політичних націй паралельно з мовою, тому що знову ж таки, що російська, що українська, що білоруська мова, вони мають свої історично досліджені періоди формування тих мов, які зараз ми маємо. Ось тому тут запитання, чи взагалі є той російський народ, про який вони говорять, да, чи був він там проданий. Це історичний блок. Тобто паралельно на наших територіях Східної Європи формувалися національні держави, формувалися народи, так як ми їх знаємо. От протягом останніх там 3 століть вони набули тих рис, яких ми маємо зараз. Це перше. Це що стосується історії. Тепер, що стосується юридично, те, що Путін говорить, це просто, ну, по-перше, це маячня навіть з точки зору законодавства. От він, начебто, президент Росії, мав би бути і читати, мав би свою конституцію. Так от, в Конституції Російської Федерації в 5-й статті написано, що Російська Федерація має федеративний устрій, і він в тому числі базується на равноправі і самоопределенні народів Російської Федерації. На самій Конституції Росії написано, що народів Російської Федерації. Тобто він має переконувати, перш за все, не українців, які свою окрему державу мають, окремий народ, а своїх хоча б співгромадян, що вони один народ. Бо навіть з точки зору їх Конституції це різні народи. Далі йдемо далі. Відкриваємо 3-й розділ їх Конституції, і там є перелік понад 20 національних республік, які мають Конституцію. І в Конституції, наприклад, Республіки Башкортостан читаємо: «Принимая во внимание, что башкирский народ в 16 веке добровольно присоединився к Росії», і далі по тексту. Тобто це різні народи. Навіть сама Росія зараз не є одним народом. Це абсолютно різні народи, які погодились жити в одній країні, федеративній країні. Вони є різні, у них є різні мови. Російська Конституція мала б їм гарантувати розвиток мов і так далі. Вона не гарантує це насправді. Російська держава намагається повторити радянський проект, всіх сплавить в один котел. І люди знаменитий приклад з Альбертом Разіним, якийсь самоспалення вчинив через те, що Російська Федерація ігнорує права національних меншин. Тому звідки береться цей намір Путіна розкази, байки свої травіть про єдиний народ? Бо Російська імперія сипеться. Російська імперія розвалилась, Радянський Союз розвалився, і зараз Російська Федерація почуває себе погано, тому що її колишні друзі не хочуть з нею мати нічого спільного, а навіть самі народи, які в ній, відчувають, що вони дискриміновані, пригнічені, пригноблені і ставлять запитання. Тому те, що Путін говорить, це таке, знаєте, самонавіювання, намагання видати бажане за дійсне. Ось вони не можуть втримати свою державу, така намагаються ще прихопити силою інші держави. Ось це так все пояснюється, тому просто про це не треба забувати. І на всякі такі ляпи військово-політичного керівництва Росії треба тикати їх в їхню ж конституцію. Хай читають, може на старості років буде їм корисно для здоров'я. Василий, вы с нами еще на связи? Да. Давайте попробуем порассуждать все-таки, почему так происходит. Вот зачем для России Украина и что для Украины Россия? Вот не кажется ли вам, что, вот, допустим, если для России Украина это центр притяжения какой-то, а для Украины это центр отталкивания, скажем так, точка отталкивания для изменения вектора. А в России без Украины вот она не чувствует себя полноценной страной. Ну, давайте на эту тему порассуждаем. Может быть, именно поэтому происходит такое мифотворчество? Это немножко разные вещи, о которых вы говорите. Точка отталкивания и точка притяжения. Я бы как раз развил тот тезис, о котором говорил Антон Драбович, о том, что в России есть огромное количество неславянских народов. Эти неславянские народы сейчас превалируют над условным русским населением, которое себя считает славянством.
Можем взять Северный Кавказ с его доминирующим положением в очень разных сферах. Ну, например, начнем с той же самой криминальной, если мы возьмем там, улицы Москвы и Петербурга. Мы можем говорить о других различных сферах жизни, где не русские, скажем так, ассоциируют Россию. Тот же самый спорт, если взять там силовые единоборства, борьбу и все остальное. И здесь как раз Украина нужна России как раз для того, чтобы вернуться вот в эту идеологию 19 столетия, идеологию панславизма. Для того, чтобы показать себя символом славянского мира, символом славянского единства. Потому что с идеей федеративного государства, которую очень четко характеризовал Антон, пройдясь по их конституции, это сделать очень тяжело. А если Россия пытается вернуться в Европу и вернуться в мировую геополитическую игру, то как раз она должна возвращаться с идеологией панславизма. Идеология панславизма невозможна без Украины. И именно поэтому здесь и возрождается вот этот тезис «один народ», потому что тем самым, чисто математически, один народ увеличивается на 40 миллионов. И именно это начнет использоваться в дальнейших шагах. Потому что здесь нужно говорить о том, к чему готовится Россия, к чему готовится высшее военно-политическое руководство. Антон опять же об этом сказал. Для чего это будет использоваться? Потому что мы рассуждаем, скажем так, об одном векторе, но его нужно рассматривать в комплексе. Поэтому Украина нужна России как раз для того, чтобы вернуть лидерство в славянском мире. Одной Белоруссии недостаточно, об этом говорят многие. Для этого нужна Украина. А Антон уже об этом говорил, и я говорил, а привязка к славянскому миру, привязка к лидерству – это Киев. Это мать городов русских, и вся следующая сентенция, все следующие выводы, которые выводятся из русских летописей, если мы говорим чисто исторически. И точно так же, если сравнивать все претензии, вся борьба, она всегда шла за территорию Украины. И те же самые борьба с Мазепой, борьба с петлюровцами, борьба с бандеровцами, это борьба за Украину, борьба за претензии на лидерство в Восточной Европе. Тут более глобальный контент. Ну, если все-таки попытаться как-то проанализировать исторический отрезок и векторность, скажем так, Украины в нынешнем ее понимании, но в прошлом, да, вот есть как бы два таких отсчета. Это история Данилы Галицкого или история Богдана Хмельницкого. Вот европейский, скажем так, вектор и выбор в пользу союза с Россией. И при этом история с Богданом Хмельницким, она вот на жупелах российской пропаганды о том, что он-то понимал, что выгоднее было для Украины. Вот, Антон, как вы считаете, вот если проанализировать те исторические события, можно ли говорить, что в этом есть какое-то зерно правди в російській версії? Ну, ще раз, давайте нагадаємо, що ніякого російського народу в тому розумінні, як зараз говориться, за часів Богдана Хмельницького не було. Це було московське государство, так, яке ще тільки нещодавно вилізло з-під монголо-татарських ярликів. На той момент ще платила данину кримським татарам, да, Кримському ханству, нагадаю теж, щоб теж не забували. І вся ця конфігурація, Богдан Хмельницький, московський цар, польський король, хан кримський, це все феодальна розкладка. Це мапа така феодальних відносин, де не говорять про національні держави в тому сенсі, як це намагається розказувати Путін. То це різні феодальні держави, які намагаються вкладати то вигідні союзи для себе, потім, якщо треба, їх міняють ці союзи, нападають одна на одну ці феодальні об'єднання. Ось. Власне, так це і відбувається. Очевидно, Богдан Хмельницький виходив з інтересів українців, які козаків в першу чергу, і українців, в яких він представляв. Він знову ж таки, він не представляв всю територію України сучасної, бо це значно скромніші території. Звісно, у нього в голові була геополітика того часу, польські реалії, московські реалії,
Кримські реалії, Османська імперія. Да? І він між цим фактично здійснював військово-політичну угоду. Він уклав військовий союз з Росією, тому що йому треба було союзників в боротьбі з Польщею. Ось вся історія. Тому перетягувати це російський міф намагається на цьому. Я повністю згоден з паном Василем Павловим, поважним фахівцем в історичних питань, тому що він якраз акцентує на цю міфологічні ці складові в російській історії, в російській політиці. Вони намагаються оці такі феодальні якісь відносини приплести до міждержавних відносин. Це класичний поширений хід, коли треба на чомусь сперти свою державність. Це придумано було добре і системно зроблено при імператриці Катерині II, яка насправді була не росіянка, а німкеня взагалі 100%. І вона, прекрасно розуміючи світові тренди, на той час спілкуючись з найбільш розумними людьми Європи, вона чітко розуміла, як цю історію будувати як наратив національний. І от зараз по шляхам німкені Катерини II рухаються наступні покоління російських правителів, в тому числі і Путін. Вони намагаються цей наратив. Але цей наратив розвалюється, бо абсолютно, як сказав слушно Василь, це 19 століття. Ця модель 19 століття. Вони намагаються всяких там способах чепурити, модернізувати і так далі. Але воно, коли ти намагаєшся будувати якісь зв'язки України і Росії на Богдані Хмельницькому, ну це, м'яко кажучи, до будь-яких серйозних фахівців з політики, з історії, воно викликає великий подив. А це просто навіть суб'єктність політична Московської держави чи Козаччини – це зовсім інша суб'єктність, ніж є зараз суверенної України, унітарної або федеративної Російської Федерації. Дасть Бог її попустить з часом, і там будуть адекватні правителі, які будуть розуміти природу цього державного утворення і перестануть займатися всовуванням цих багатьох народів в один національний народ сіла, як вони намагаються це робити зараз, і видавлюючи з людей їх культуру, мову і так далі, стираючи. Може схаменуться і будуть щасливіші і успішніші. А то зараз чвари тільки розводять. Тому це виглядає як намагання всунути в фантасмагорію 19 століття, реалії 21 століття, вже після епохи прав людини. Ну, це просто дивишся і подивишся, як це вони вилізли з 19 століття знову. Ну, мне кажется, нельзя так просто отмахиваться и говорить, ну, что это вот устаревшее мировоззрение. Ведь это же политика России сегодняшнего дня, и от этого в том числе зависит и наша судьба, потому что... Потрібно. От ви розумієте, ну, якщо людина робить безумство, ну, про це треба говорити. Да, ми знову такі, це озброєний громіла з дубіною, да, або сумасшедший бензоколонка, як самі російські ліберали називають Росію. Вони мають в голові якийсь конструкт 19 століття, всіх намагаються змусити жити в ньому. Треба чітко казати, ребята, да ви допотопні. Прямо казати. Це не значить, що нам не треба рахувати ризики і враховувати це, бо вони теж вкладають багато грошей в модернізацію цих конструкцій. Вони переконують світ силою, що це геополітика, так надо і так далі. Але потрібно постійно висміювати цього голого короля, щоб вони не забували, що те, що вони говорять, ну це просто застаріло. Треба шукати нові моделі спільного життя, нові форми об'єднання, які в єдності різноманіття підтримуватимуть, а не так, як вони намагаються всіх злити в один народ з силою. Так не годиться. Це просто вже це не поєднується з концептом прав людини. І це треба постійно їх в це тикати, бо вони забувають. Ну, кстати, интересный акцент про объединение. Очень часто на российских каналах можно видеть, как вот мы, россияне, всегда вас, украинцев, поддерживаем, там, болеем за ваш футбол. А вот вы, например, если у нас что-то случается, в ваших комментариях вы нам проклятие шлете. И вот можно вспомнить историю с болельщиком на футбольном матче, который пришел поболеть за сборную Украины в российской шапке-ушанке с кокардой и с российским флагом. Сначала радостно все российские каналы заявляли о том, что вот дружба, мир, дружба, жвачка. Потом этого болельщика из России поставили на место, сняли с него всю российскую атрибутику, немного там порвали футболку и
по-моему, даже немного ударили без серьезных последствий. Но вот как можно говорить о дружбе, когда на нас напали, вот идет война? Вот давайте поговорим об этом. Вот что нас может объединять, вот, Василий? Смотрите, вы вспомнили футбол, так как это более привязка. Ну, я вам могу сказать, что впервые в Киеве сине-желтые флаги я увидел в середине 80-х на матчах «Динамо Киев-Спартак». И именно тогда уже в, скажем так, фанатском середовищі «Динамо Киев» уже было тогда уже гасло «Гей, москалив на ножи». То есть это еще советская, скажем так, тенденция. Если мы вспомним Лигу чемпионов сезон 94-95 годов, то наиболее, скажем так, интересным с политической точки зрения был матч «Динамо Киев-Спартак». Точно так же в сезон 2009-2010 года все очень помнят чудесный баннер киевских фанатов столица Киевской Руси приветствует гостей из провинции. Это тогда, когда московский футбольный клуб прибыл в Киев. То есть здесь как раз спортивная среда, она была наиболее активной, наиболее продвинутой даже в национальном плане. На эти тенденции несла в себе. Поэтому, ну, скажем так, какие-то попытки пытаться даже ввязать в футбол, соперничество киевских и московских клубов, и украинских, и российских клубов всегда находилась в таком приоритете. Поэтому привязка к спорту, ну, крайне сомнительна. Это как раз все очень похоже на или качественно, или некачественно спланированные информационные операции соответствующих российских структур, нежели на какие-то потуги на определенное братство. Спорт я здесь бы вообще не рассматривал, потому что соперничество, если взять любую Олимпиаду, любой нужно чемпионат... ли нам вообще говорить о какой-то эмпатии во время войны или вообще искать какие-то точки объединения? Не говорить ни об эмпатии, ни о симпатиях, ни о каких-либо, скажем так, категориях психоанализа. Потому что вопрос того, что делать и с нашим обществом, и с российским обществом после завершения конфликта, это очень долгий и очень сложный разговор. Потому что и нам, и им предстоит пройти еще очень долгий путь. Благодарю вас. Поэтому Благодарю. мы сейчас находимся в такой... А я благодарю наших экспертов за разговор. А на сегодня все. Чтобы не стать жертвой пропаганды, обращайте внимание на источники информации и не поленитесь найти подтверждение или опровержение этой информации, или смотрите нашу программу. Это был Фейкометр. Подписывайтесь на YouTube телеканала АТР и на наш Patreon. Спасибо, что были с нами.